Всім привіт! Ви на каналі Брокарт. З вами Baby N. Сьогодні я покажу вам, як зробити ідеальний cat eye look. І як бачите, ось такою малою кількістю продуктів можна створити такий трендовий мейкап. Всім привіт! Ви на каналі Брокарт. З вами Baby N. Це моя модель Ніка. Та сьогодні я покажу вам, як зробити ідеальний cat eye look. Я вам покажу трендовий мейкап з ідеальною шкірою та бездоганними стрілками. І розпочинаємо ми наш мейкап з демакіяжу. Для цього я буду використовувати тонік Кудалі. Він ідеально підійде в нашому випадку. Треба пам'ятати, що очищення шкіри – це обов'язковий етап кожного мейкапу. І наступний етап буде зволоження шкіри. Для цього я буду використовувати крем цього ж бренду. Тонким шаром продукту ми зволожуємо шкіру. Для шкіри моєї моделі я обрала тон Clarins Skin Illusion. І для більшої зручності я буду використовувати пензлі. Тонким шаром я розпочинаю нанесення з центру обличчя до периферії. Наразі мені пощастило працювати з моделлю, в якої дуже гарна шкіра. Також важливо не забувати про зону повік. І трохи продукту я наношу на шию для того, щоб зрівняти колір обличчя та шиї. І далі буду використовувати консилер від бренду Shiseido для того, щоб прикрити синці під очами. І трішечки продукту я буду наносити саме в цю зону, в зону нашого синячку. Далі я буду використовувати дуже класний продукт – палетка від Smashbox для контурування обличчя. Палетка має в собі пудру, три контуруючі кольори та два хайлайтери. І розпочну я з хайлайтеру. Я навмисно наношу сухий продукт на вологу шкіру, щоб досягнути максимального глоу-ефекту. Хайлайтер я наношу на скулову частину, на спинку носика та на кінчик. Також трохи нанесу на ключиці. І рум'яна я буду використовувати від Make Up Factory. Мені подобаються ці рум'яна, бо вони дуже універсальні. Також вони мають в собі маленькі частинки шимеру. Рум'яна я наношу на яблучки та відтушовую догори. І я дуже люблю використовувати рум'яна для того, щоб створити ефект Baby Face. Ми переходимо до контурування, і для цього я використовую ту ж саму палетку Smashbox. Я буду використовувати середній теплий відтінок для своєї моделі. Наношу скульптор я на скулову частину, скроню, лінію росту волосся. Також я трохи наношу на зону повік для того, щоб сконтурувати її. І трішечки на носик. Зараз в тренді натуральні брови, і я буду використовувати лише прозорий гель від Art Deco. Трішечки розчісуємо та вкладаємо, як нам подобається. І для мейкапу очей, як базу, я буду використовувати кремові тіні від бренду Найоліарі відтінку 0,5. У кут ока я наношу трішечки продукту та буду відтушовувати м'яким пензлем. Я беру синтетику. Тіні мають м'яку текстуру, і я з легкістю можу їх розтушувати. І те ж саме я повторю на другому оці. Акцент ми робимо на кут ока. Тож тут самий темніший колір. На черзі найцікавіше. Будемо малювати стрілки. Використовую гелеві підводки від бренду Nuba. Я беру пензлик, який має скошений зріз. Набираємо трішечки продукту. Лайфхак. Для того, щоб стрілки були бездоганними, нам спочатку потрібно промалювати межвійний простір. Ось так от. Важливо пам'ятати, що стрілки ми малюємо тільки на відкриті очі. Моя модель дивиться прямо перед собою,
І далі я малюю маленький штрих, продовжуючи лінію нижнього повіка. І далі потрібно з'єднати нашу лінію з лінією росту вій. Дивимося вниз та в сторону. І я обережно промальовую внутрішню частину нашого ока. А зараз я буду використовувати свою найулюбленішу туш – Vivienne Sabo Cabré. Дивимося донизу і обережно промальовуємо всі вії від корня до кінчика. Дивись прямо. Дуже гарно. Закривай очі. Дивимося вниз. Далі я візьму трішечки теплого скульптора з палетки Smashbox для того, щоб відтінити наше віко і зробити очки трішечки більше. Також я трохи добавлю на нижнє повіко. Дивимось вгору. Щоб не відволікати увагу від очей, я буду використовувати лише блиск для губ. Я обрала блиск від бренду Clarins. І легкими рухами я наношу трішечки продукту на губи моєї моделі. І, як бачите, ось такою малою кількості продуктів можна створити такий трендовий мейкап. Напишіть в коментарях, як вам наш Cat Eye Look. І також підписуйтесь на наш канал Brocart і на мій інстаграм BabyN. А я бажаю вам ідеальних стрілок і до зустрічі в Brocart!